Привіт! Ви із Суспільним. Про зміни у викладанні предмету «Захист України» говоримо із директоркою обласного департаменту освіти Ольгою Хомою. Вітаю вас! Вітаю! Розкажіть, будь ласка, за 2 роки повномасштабного російського вторгнення, чи змінилося щось у викладанні цього предмету? Запитання насправді непросте. Ми маємо ситуацію, коли такі уроки, як «Захист України», замінювали якимись іншими, бо вважали його недостатньо важливим. Сьогодні ми бачимо і спостерігаємо те, що, направду, до цього предмету відносяться досить відповідально, прекрасно розуміють про те, що безпекова ситуація і те, що наші діти повинні знати під час небезпеки, це є першочергове. Сьогодні розглядається питання щодо працевлаштування і ведення такого предмету військовими, які демобілізовані в зв'язку з пораненнями або іншими причинами. І більша частина наших закладів загально-середньої освіти на сьогоднішній час працюють над тим, щоб вдосконалити кабінети захисту України, створити нові смуги перешкод або покращити саме смуги перешкод і той стан, який вони на сьогоднішній час мають, власне, привести до відповідності згідно навчальної програми. Які зміни плануються, можливо, у змістовній саме частині цього предмету? Зміни будуть масштабні. Відбулася нарада з Міністерством освіти, де, власне, обговорювалися, які зміни будуть в предметі захисту України, як проходитиме і підвищення кваліфікації, як будуть створюватися осередки захисту України. І точно ці зміни будуть з 1 вересня нового, власне, навчального року. Міністерство освіти розробило зовсім інший перелік, де додано багато нового необхідного обладнання і наочного матеріалу, який, власне, використовуватиметься нашими учнями. Чи можете навести приклад, що це буде? Перше, наші діти мають розуміти, знати і бачити наочно небезпечні предмети, вибухонебезпечні предмети, які на сьогоднішній час досить поширені. Наступне, ми сьогодні маємо неймовірно хороше сучасне обладнання щодо надання першої медичної допомоги. Це різні макети з різними пораненнями. І наші учні, це вже ми можемо говорити дорослі учні, 10-11 клас, які, власне, відвідують такий предмет, мають першочергово розуміти, як надавати першу медичну допомогу, як потрібно тампувати ті чи інші рани, як пов'язки надкладати, як турнікети. Тому такі макети також мають бути присутні в кабінеті захисту України. Ну і багато інших речей, які потрібні при в умовах пожежної небезпеки, в умовах техногенної небезпеки. Хочу зазначити, що один із важливих чинників є – це, власне, оновлена програма, яка повинна бути у наших закладах освіти. І хочу зазначити, що вона вже розроблена і подана до Міністерства оборони, Міністерством освіти саме, для обговорення, можливо, якогось коригування і погодження такої навчальної програми. Тобто ми маємо розуміти, що ця програма буде спільна як Міністерства освіти України, так і науки, і Міністерства оборони. Тобто там будуть враховані, наприклад, пропозиції військових? Однозначно. Маємо розуміти, що програма як для 10-го, так і для 11-го класу, вона буде включати різні напрямки. І якщо вже говорити десь більш конкретно про програму, складається з 6 модулів. Перший модуль – це основи національної безпеки та оборони України. Модуль другий – основи управління та планування. Третій модуль – озброєння та військова техніка, стрілецька підготовка. І четвертий модуль – основи дій комунікації та взаємодії бою. П'ятий модуль – це орієнтування на місцевості та інженерна фортифікація. І 6-й модуль – домедична допомога в умовах бою. Тобто ми бачимо, що навчальна програма спрямована більш на практичні дії, які необхідні будуть під час ведення бою чи участі в бою. І ще один важливий чинник хочу зазначити, що ця програма розроблена як для хлопців, так і для дівчат. Якщо на сьогоднішній час предмет захисту України читається окремо для хлопців, окремо для дівчат, то тепер навчання проходитиме спільно, як один клас,
І що стосується стрілецької зброї, що стосується навчання володіння стрілецькою зброєю, що надання медичної допомоги, що орієнтування на місцевості і на просторі. Тобто це будуть навчатися спільно хлопці і дівчата. Чинна програма більш теоретична? Чинна програма, так, вона більш теоретична, вона має дуже велику кількість тем, які не актуальні на сьогоднішній час і в більшій частині не застосовуються в практиці. Я можу сказати навіть десь свій особистий досвід, коли я запиталася свого сина, чи ти мав можливість скористатися тими знаннями, вміннями, які вам надавали під час проведення даного предмету, він сказав, що накладання пов'язки, коли ти сам порізався. Якщо це стосується серйозних поранень, і коли ти сам можеш надати собі допомогу, накласти турнікет чи затампувати рану, насправді це було проблематично. Тому і десь можемо говорити про те, що коли сам військовий, який отримує нескладне поранення, але в якійсь частині не знає, як правильно накласти турнікет чи затампувати рану, військовий може втратити життя. Щодо нашої області, хто зараз викладає цей предмет? Станом на зараз ми маємо 101 вчителя з даного предмету, з яких, зауважте, 22 – це люди пенсійного віку, педагоги пенсійного віку. І 21 військовий, який демобілізований. Вік наших педагогічних працівників, ну, в середньому, скажімо, від 31 до 55 років. Хто читає даний предмет? В більшій частині це читають педагогічні працівники, які мають службу в Збройних силах. Тому що це першочерговий пріоритет для того, щоб той чи інший викладач чи вчитель міг читати даний предмет. Зрозуміло, що це має бути педагогічна освіта, але на сьогоднішній час, якщо ми маємо демобілізованого військового, який готовий навчатися в педагогічному закладі, разом з тим має досвід роботи і готовий навчати наших учнів, таких військових можуть брати на роботу з умовою навчання у вищому навчальному закладі саме педагогічного спрямування. Чи в нас переважно ці викладачі суміщають цей предмет з якимось іншим, чи є більшість таких, які працюють лише над цим? Ні, їх не є великий відсоток сумісників. По моїй пам'яті, ми маємо такого 21 педагогічного працівника, який працює за сумісництвом. Всі інші працюють за основним місцем роботи. Ми так спілкувалися із керівниками громад, вони казали, що серед викладачів є, в принципі, і жінки, які не проходили військову службу. Чи передбачаються якісь кадрові зміни в цьому випадку надалі? Бачите, на сьогоднішній час щодо самого педагогічного складу якихось змін немає. Але ми маємо розуміти, що не усі педагогічні працівники зі зміною навчальної програми готові будуть читати цей предмет. Адже володіння тою чи іншою зброєю, моментами володіння там на місцевості і інші речі, які не були актуальні на сьогоднішній час, багато хто з педагогічних працівників не готовий буде розповідати і не готовий буде викладати у закладі загальної середньої освіти. Але ще раз наголошую, що це один із предметів, який нам дозволяє брати людей, вчителів особистостей, які не мають педагогічної освіти і готові будуть допомагати в викладанні, якісному викладанні даного предмету. Чи є наразі якась кадрова потреба в цьому плані в нашій області? Минулого року в нас було 22 вакантних посади, минулого навчального року 22 вакантних посади. На цей навчальний рік в нас всі вакантні посади зайняті. Тобто потреба щодо педагогічних працівників немає, але разом з тим говорю про те, що осучаснювати, змінювати, брати молоде покоління, яке знає тактику бою, знає багато інших речей, які знадобляться нашим дітям, то однозначно кадровий склад потрібно змінювати і вдосконалювати.
Щодо тих, хто, можливо, не готовий до цієї нової програми, але хотів би залишитися у викладанні цього предмету, чи буде якась допомога від держави, чи буде якесь підвищення кваліфікації, можливо, якісь заняття? Розглядається питання щодо підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Уже визначені провайдери, хто саме буде надавати таке підвищення кваліфікації. Ми чекаємо на такий наказ, і липень-серпень має відбутися підвищення кваліфікації, власне, тих педагогічних працівників, які ще не пройшли навчання. Адже ми маємо знати, що частина наших вчителів вже пройшло підвищення кваліфікації, навчання на базі Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою, де, власне, читалося ряд тем, які і є запроваджені у новій модульній програмі. Ми раніше спілкувалися, проводили інтерв'ю із викладачем захисту України з Попасної Анатолієм Береславським. Він нам казав про те, що, в принципі, відколи Росія почала своє повномасштабне вторгнення і в 2014 році не було навчальних центрів для викладачів цього предмету, і вони хотіли створити такий центр у себе в закладі. Чи є зараз в Україні ще створені додаткові центри для підвищення кваліфікації? Вони більше з сторони військових або Міністерства оборони. Щодо Міністерства освіти, наскільки я знаю, таких центрів немає. Щодо підвищення кваліфікації, це в більшій частині, скажімо, закладів з військовим напрямком, які виявляють свою ініціативу. Є кадрові військові, які проходили війну 2014 року, так, і вони знають також певні моменти щодо ведення боїв, тактики володіння тою чи іншою зброєю, і вони готові надавати такі послуги безкоштовно навіть для вчителів захисту України, щоб вони були в темі сучасної війни. З приводу, зокрема, оновлення обладнання. Чи виділяє держава якісь на це кошти? Знаємо також, що направляли в нашу область приблизно 80 мільйонів гривень для створення осередків у громадах. Чи вже освоєні ці кошти, чи надійшли вони, на якому етапі це? Для мене це насправді болюча тема, тому що ці кошти до нас надійшли ще в грудні місяці, і ми неодноразово про це озвучували, але, на жаль, до сьогоднішнього часу ми не маємо порядку використання цих коштів. Це кошти і на обладнання для осередків захисту України, і це кошти на підвищення кваліфікації педагогічних працівників. І мені насправді прикро, що ми вже входимо в фазу завершення навчального року, але ніяких дій ще не зробили щодо закупівлі того чи іншого обладнання. Але разом з тим вірю в те, що ми, хоча би, не говорю до початку навчального року, але в перший нового навчального року, але в перший місяць початку навчального року мали би здійснити закупівлю усього обладнання. І, власне, якщо міністерство озвучує, що ми можемо пройти підвищення кваліфікації липень-серпень, власне, вчителі, то я вірю в те, що ми скоро отримаємо цей порядок використання даних коштів. Але хочу зазначити щодо формування таких осередків захисту України, бо насправді ця тема також є на сьогоднішній час обговорюваною, хто отримає кошти, скільки отримає, де вони будуть. То пропозиції міністерства, які надані до обласних військових адміністрацій, а власне до департаментів освіти, озвучені такі, що в одному осередку має навчатися не менше 60 учнів і учениць. Це перша умова. Друге, такий осередок не є окремою юридичною особою, тобто він має бути створений на базі навчального закладу. Першочергово він має створений бути на базі тих навчальних закладів, які з 27-го року будуть академічними ліцеями або професійними ліцеями. Також хочу зазначити, я вже наголосила на цьому, що хлопці і дівчата будуть навчатися одночасно. До такого осередку доїжджатимуть з інших навчальних закладів, і, власне, навчання в такому осередку буде проходити цілий день. Тобто це не буде одна година, чи це буде один урок, а це буде дійсно повноцінний день, де діти, які приїхали з іншого навчального закладу, проходитимуть навчання захисту України. Щодо коштів і, власне,
які осередки будуть визначені в Тернопільській області. Ми саме чекаємо порядку використання даного фінансування і певних методичних рекомендацій щодо створення даних осередків. Відповідно і до цього Департамент освіти і науки обласної військової адміністрації буде формувати такі осередки і виділяти кошти на ті територіальні громади, де саме буде створений такий осередок. Адже маємо розуміти, що ми маємо територіальні громади, де немає 60 учнів по всій територіальній громаді, які навчаються у 10-11 класі. Тобто це буде не у всіх 55 громадах? Це буде у тих громадах, де відповідно є та кількість учнів, яка навчається, більше, скажімо, 60 і більше учнів, відповідно до таких осередків будуть і доєднані ті громади, де немає такої кількості учнів. Щодо приміщень цього осередку, це має бути якийсь один клас або декілька класів, або, можливо, якийсь тир, чи ще немає рекомендацій щодо цього? Поки що немає рекомендацій, але наскільки ми вже обговорювали дане питання, то дана субвенція, яка надійшла до Тернопільської області, буде використовуватися лише на обладнання. І хочу зазначити, що ця субвенція використовуватиметься без співфінансування територіальних громад. Адже більша частина субвенцій, які надходить, саме освітніх субвенцій, вони вимагають співфінансування від територіальних громад. Ця субвенція не має співфінансування, але разом з тим територіальна громада має зробити умови для розміщення такого осередку. Тобто, якщо територіальна громада бачить, що вона може виділити в навчальному закладі 2 кабінети, 3 кабінети, один як практичної частини, другий як теоретичної частини. Адже ми маємо розуміти, що тир, так, який буде в тому чи іншому навчальному закладі, вимагатиме окремого приміщення, яке потрібно буде для наших учнів навчання, власне, стрільби з того чи іншого виду зброї. На вашу думку, чи не є такими трошки запізнілими ці зміни, чи краще все-таки було їх приймати виважено, зачекати? На мою особисту думку, це запізно. Чому? Тому що наша країна перебуває не перший день у війні. І війна наша розпочалася не у 22-му році. Ми всі прекрасно розуміємо і знаємо, що сучасна війна почалась у 2014 році. І ці зміни, які запроваджують сьогодні, вони мали бути зроблені у 2014-2015 році. І якщо б ми зробили і показали те, що ми готуємо нашу націю до війни, те, що ми готуємо наших дітей цінувати і берегти ту землю, де вони живуть, то однозначно наш ворог не був би такий впевнений, що він візьме нашу землю за 3 дні. На вашу думку, як мами військовослужбовця, які зміни потрібно обов'язково внести в викладання саме цього предмету? Ми маємо розуміти, я не можу коментувати такі речі, але десь з окремих розмов я можу говорити про те, що коли почалася повномасштабна війна і повномасштабне вторгнення, перший момент, який був незнайомий для військових, це різні види техніки. Тобто володіння автоматом чи пістолетом, ну, можливо, якась частина і хлопців володіла ним, але в більшій частині і ні. Адже ми маємо розуміти, що велика кількість добровольців, які пішли воювати, не були у війську. І якщо в них не було можливості користуватися ним на предметі захисту України, то зрозуміло, що вони не знали навіть, як ним володіти і як ним стріляти. Наступне – це багато сучасної техніки, яка до нас поступає за кордону, яку в апріорі наші військові не бачили і, на жаль, не знали, як нею користуватися. Я пригадую один момент, який розказував мій син, коли москалі наступали на Київ і коли привезли енлави і джавеліни, ніхто не мав можливості в той день, ну, в той час збирати велику групу військових і навчати, як ними користуватися. Вся інструкція, яка була додана до них, була англійською мовою.
І от собі уявіть, коли є відділення чи взводи, чи там інші бригади, там, коли немає військового, який знає англійську мову. Відділення, в якому був мій син, власне, він знав англійську мову і він читав хлопцям, як користуватися цією зброєю. Тому ми маємо розуміти, що предмет захисту України – це мають бути також інтерактивні тири, де наші учні мають навчатися на володіння різною зброєю і розуміння того, як вона використовується в бою. Але знаєте, що найважливіше, напевно, що в захисті України? Ми можемо багато навчати, але першочергово ми маємо популяризувати Збройні сили. І це той момент, де саме вчитель захисту України має показати нашим дітям, що насправді не тільки банери, де написано, що ти вриваєшся там в третю штурмову бригаду, ти там суперовий хлопець чи крутезний хлопець, який може нам допомогти. Ця популяризація має йти не тільки від військових, а й від вчителів. І саме предмет захисту України – це та популяризація, яка необхідна на сьогоднішній час нашому війську. Наші діти мають знати і розуміти про те, що перший обов'язок – це захист своєї сім'ї, захист своєї невеликої території, де він проживає, але це і захист є великої країни. І якби боляче не було сприймати нам рідним, ми першочергово маємо їх підтримати і маємо ними пишатися. Бо не кожен психологічно готовий до того, що може втратити рідну людину. І тому цього мають навчати і саме на предметі захисту України, де готовність захистити, готовність віддати своє життя – це є подвиг і героїзм кожного українця. І якщо наша держава насправді цінуватиме і глибоко поважатиме таких героїв, це насправді наші діти бачитимуть, що героїзм в різному прояві. Це і збереження життя наших військових. Це, направду, те є, що піднімає людей, їхній моральний дух і гордість за те, що ти робиш дійсно важливу справу. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із директоркою обласного департаменту освіти Ольгою Хомою.